10-й рік поспіль, 20 лютого, українці вшановують пам'ять 107 героїв Небесної Сотні, які у лютому 2014 року під час подій Революції Гідності поклали своє життя за свободу і європейський вибір. Відтоді найгостріше відчувається сила єдності та безмежна гордість за те, що наша батьківщина багата на справжніх героїв з великим серцем і високим духом, спроможних стати на захист свободи та боротися за щасливе майбутнє прийдешніх поколінь. Запрошуємо присутніх від імені всієї Кременчуцької громади покласти квіти та вклонитися пам'яті загиблих під час Революції Гідності до пам'ятного знаку героям Небесної Сотні.